шановні воїни України, ми разом з вами проти вбивць, які здатні вбивати дітей, жінок, чоловіків, людей поважного віку, людей з інвалідністю. Благають всі громадяни України про допомогу. Ці вимоги ми передали світовому співтовариству. Людству, яке тут представлено усіма практично країнами світу. Все світове співтовариство, всі нації тут за Україну. І останнє хочу сказати, ми робимо все, щоб зупинити бомби і ракети з неба, з українського неба. І, як мені здається, ми внесемо свій вклад в цю боротьбу. При цьому ми здатні і робимо українську спортивну перемогу. Бо ми сьогодні, по відгукам всієї спільноти спортивної тут, ми найкращі українські спортсмени, які здатні і вміють захищати батьківщину. Хлопці, ми знаємо, що вам дуже важко. І дівчата також. Ми знаємо, що ви зараз в окопах. Ми знаємо, що ви зараз в засаді, може в лісі. Що вас дуже багато, що ви дуже сильні. Це ви, хто представляє нашу армію, це ви, хто представляє тероборону, це ви, хто зараз працює як волонтери. Але ми тут, ми теж воїни, наші хлопці, які на візках, наші дівчата, які нічого не бачать, вони ж теж на війні. І ми чітко розуміємо, що якщо більше буде підніматись наш прапор, коли буде звучати гімн на подіумі, це маленька частинка в тій перемозі, яку ми досягнемо разом. Хлопці, тримайтесь, ми переможемо. Хочу подякувати всім бійцям, хто боронить нашу країну, всім також волонтерам, медикам, всім, хто допомагає і робить мир в нашій країні. Все буде добре. Україна понад усе. Тримайтесь, ми з вами. Ми віримо в світле майбутнє України. Слава Україні! Героям слава! Ми з вами!